Прокурорське крісло Тернопільщини вже зайняте. Посаду керівника прокуратури області відтепер обіймає чернівчанин В'ячеслав Перч. Офіційно про його призначення повідомив Генеральний прокурор України Юрій Луценко. А крім того, звільнив з посади ще 4 прокурорів області, позбавивши їх усіх регалій. Як виявилось, обрати гідного прокурора не так вже й легко. За словами Юрія Луценка, спочатку планував на цю посаду молодих прокурорів з Кременця або ж Теребовлі. Однак, ознайомившись із ситуацією в цих районах, зокрема дізнавшись про функціонування незаконних кар'єрів та вирубку лісів, вирішив, що найкраще впорається із закоренілими проблемами людина зі стажем. Прокурори, які на тлі всього, що відбувається в державі, і на тлі, скажімо так, небагатого становища, матеріального становища чесних прокурорів, дозволяє собі отримати 3 квартири від голів міста, не може бути керівником тої прокуратури, яку я очолюю. І в цій ситуації, буквально за день до призначення, бо я впевнений, що область потребує швидких змін, я сумно прийняв рішення призначати не молодого тернопільського прокурора, який покаже можливість кар'єрного росту, а змушений був шукати, не вважайтеся, Вячеслава Орестович, старого досвідченого коня, який буде вести цю область. Я думаю, що це людина, яка зможе навчити молоду команду. Єдина моя вимога з тим, щоб із 4 заступників, щонайменше 3 були місцевих. Перший же день роботи В'ячеслав Перш отримав від генпрокурора низку завдань. Насамперед йдеться про формування нової команди і проведення ретельного очищення в органах місцевої прокуратури. Термін виконання – вересень 2016-го. Я просто вимагаю від прокурора області пана Перша припинити незаконну вирубку лісу і знищення нашого майбутнього, а також довести, щоб з 10% легалізованих кар'єрів їх стало щонайменше 90 ще цього року. Новопризначений прокурор області В'ячеслав Перч сформулював основні якості, якими повинні бути наділені його колеги. Прозорість, динамічність і щоб був позитивний результат. А хто ти, як ти, це якби значення не має. Головне, щоб було бажання до позитивного результату. І, як вже тут нагадував Юрій Віталійович, пробудитись, бо дійсно, я теж це вже помітив, що сонне царство. Окрім того, Юрій Луценко звільнив з посад 4 прокурорів області, які попались на хабарництві. Я зроблю все, щоб ми разом могли гордитися тим, що працювали в цій роботі. Якщо ні, придеться міняти прокурора ще раз. Знову міняти прокуратуру. Якщо ні, ще раз, я не зупинюся до тих пір, поки Тернопільська громада не скаже «запрацювало».